Одна перевага. Не хвилюйтесь, ми вас витягнемо. Лиш не ворушіться. Сер? Сер, як вас звати? Роберт! А мене звати Касі. Ми вам зараз допоможемо. Усе буде гаразд. Отже, я зріжу пасок, тоді ви впадете, і мій напарник витягне вас за авто. Домовились? 3, 2, 1. Ось так, витягаю вас на 3, ясно? Рахую. 1, 2, 3. Готово. Усе буде гаразд, не ворушіться. Я вас розтягну. Касі! Ти не врятуєш усіх трьох!